У Німеччині провели масштабну спецоперацію у справі нелегального працевлаштування українців. Правоохоронці обшукали десятки приміщень, вилучили носії даних, документи, зброю, майже 60 тисяч євро та кілограм золота. На думку німецьких правоохоронців, троє поляків організували підпільну мережу з працевлаштування іноземок, переважно українок, на роботу з догляду за літніми людьми. Жінки приїздили до Німеччини як туристки і залишалися працювати. Через це до фондів соцстраху не надійшло майже 14 мільйонів євро.